Чи могли би ви уявити те, що ви зустрінетеся очі в очі з тою людиною, яка саме стріляла вашого сина? Яке ставлення до тієї людини? Бо знову ж таки, ну, будемо так казати, Боже, люди радять, що треба прощати, підставляти щоку іншу. Можливо, є варіанти, коли можна підставляти і потрібно підставляти другу щоку, але не в цьому випадку, це 100%. Тому що ви бачите, що зараз, яка зараз ситуація взагалі? Винних немає. Всі, хто, в принципі, якби були винні, вони себе абсолютно свобідно почувають. Наказаності немає ніякої. І, тобто, ви розумієте, що в цій ситуації, якщо не дати відсіч, якраз і буде породжуватися ще більша агресія. Тому ми повинні, я рахую, що в цьому випадку ми повинні якось, ну так, знаєте, серйозніше до цього віднестися. І я кажу, що я думаю, що це не ця ситуація, де можна підставляти другу щоку. А чи взагалі бажали би ви побачити обличчя тої людини? Я не знаю. Ну, от вам кажуть, що от, ви знаєте, він вже от в слідчому ізоляторі, хочете зустрітися, ви би, як би до того поставилися? Ви пішли до ізолятора? Знаєте, дуже, дуже гарна фраза є, що правду треба знати тільки в тому випадку, якщо знаєш, що далі з нею робити. І от, тобто я набагато більше хочу, щоб мені приснилася моя дитина, ніж того, щоб мені снилася кожну ніч та істота, яка це зробила. Ну, про що далі тоді говорити? Ви сказали, ви знаєте, це моя робота, в мене наказ, я на війні. Це було би оправдання? Я думаю, що ні. Тому що я кажу, я все розумію. Я розумію роботу, я розумію накази. Я розумію, але я розумію, що крім цього, треба ще деколи включати свій мозок і думати головою. Нехай кажуть, там їм заплатили по 40 тисяч доларів. Супер! 40 тисяч доларів – це йому вистачить на гарну машину. А як за руль сідати? Не страшно? Ну, от, тобто, от такі, розумієте, чомусь перетворюється настільки це в банальне і матеріальне, що це просто страшно стає. –